Чому таке спрямування, тверезий спосіб життя? Нагадайте глядачам або розкажіть тим, хто не знає, хто ви є. Є така організація «Рух Твереза Україна». Я заступник цієї організації. Уже більше 10 років вона діє у нас на території України. Більше чи в 12 областей є свої підрозділи відокремлені. І хочу сказати, що тверезість – це природній та творчий стан людини. І в цьому стані людина народилася, і задача – як перебувати в цьому природньому стані все життя. Тобто в тверезому стані треба бути все життя. Але не вдається в цьому стані постійно перебувати. Спокус є багато, так? Спокус. Скажіть, були у вас спокуси? Чи ви одразу такий свідомий народилися? Чи трішки жарту, звичайно, тому що спокус, я думаю, всіх доганяють. Чи були у вас якісь такі моменти в житті, що вам довелося, скажімо так, переломити свою долю і обрати саме ось такий спосіб життя? І чому? Да, була в мене така доля, і спокуси були. І чому? По-перше, я теж... Але що саме цікаво, якщо взяти ті залежності, ті продукти харчування або ті речовини, які ми, рідини, які ми в себе поглинаємо, то я почав десь так в 25 років. От пиво, шампанське, вино. У 25, бачите, не зранче, але у 25 воно мене все-таки достало. Догнало. А що догнало, достало? Тому що в дитинстві всі, і в нас така природа є, ми все сприймаємо все за чисту монету. І коли батьки показують приклад дітям, що чуть-чуть, на свято трішки можна, і це навіть корисно, і в дітей ця програма закладається. І в них є установка, потім переконання, що коли вони виростуть, вони так само, як і батьки, чуть-чуть на свято будуть проводити. От і кожен собі дозволяє собі ту чи іншу їжу, або ту чи інше алкоголь, чи якийсь інший продукт, який не... ненормальний. Ну, якщо це стається, ну, скажімо, нехай десь у половини відсотків сімей українців, то ж не стають всі залежними чи то якимось пияками. Чому ви вважаєте, що це така небезпека? Чи у вас щось таке сталося, наприклад, там, після 25 років, як ви кажете, от на власному навіть прикладі? Ні, якщо на власному прикладі, я собі дозволяв, як ви кажете, потрішки і тільки на свято. Кажуть, міра має бути, та? Чи межа? Ні, чи міри немає. Стоп. Алкоголь – це не є харчовий продукт. Ось. От міра потрібна в харчових продуктах. Це про що це той, ми сьогодні живить, будемо, той, що живить організм. Так. А той, що руйнує, бо тому що, от дивіться, визначення, навіть взяти Держстандарт 2003 року. Що таке алкоголь? Тобто етиловий спирт, бо це синонім одне й то саме. Угу. Це є токсична речовина наркотичного характеру дію, яка відноситься до 4 класу небезпечних речовин. Це є отрута. Угу. І отруту ні капельки не можна, і тому безпечної дози нема. Табу. Гаразд.